Или носочки какие-то теплые, да, вязаные рукавички, то есть некоторые вяжут сами, можно купить, и носовой платочек. Тих, хто живе у геріатричному пансіонаті, волонтери підтримують вже третій рік поспіль. Від традиції не відмовляються й у скрутні часи, готують новорічні подарунки. Їх обов'язкова складова – вітальна листівка. Це ті відкритки, які рисують дітки. От ми підключаємо школи, підключаємо садики, щоб відкритки обов'язково були своїми руками. Скажем так, наверное, это самая такая основная и приятная часть для бабушек с дедушками. Серця стареньких намагаються зігріти не лише необхідними речами і солодощами. Напевне, знають, самотнім людям потрібне спілкування. У мене вже немає моїх бабусі, дідуся. Я туди ходжу, як до своїх рідних. Особливо вони радуються, коли ми беремо діток своїх і з дітками їх поздравляємо. Когда вот эти ручки обнимают за шею бабушек, у которых никогда не было внуков, вот они, ну, очень радуются. Эти эмоции, это, ну, их не передать словами. Они, ну, они говорили, что их, у них никого нет, их никто никогда не поздравлял с праздниками. Світ не без добрих людей. У це вірять волонтери та просять усіх небайдужих долучитися до акції. Зібрати слід 224 подарунки. Саме стільки мешканців сумського геріатричного пансіонату. Усю інформацію про акцію городяни можуть знайти на сторінках у соціальних мережах. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.